Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні наш гість – доктор політичних наук, професор, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда. Ігоре Євгеновичу, рада вітати вас сьогодні в студії. Дякую, «Світлиці надії». І сьогодні ми будемо говорити не тільки про Прикарпатський національний університет, а про особистість його ректора Ігора Цепенди. Ви доктор політичних наук, науковець, дипломат. Яку долю у вашій біографії посідає політика? Якщо дивитись на історію, то однозначно я займався проблематикою періоду Другої Речі Посполитої і період саме, який був пов'язаний з післявоєнними, воєнними, важкими лихоліттями в українсько-польських відносинах. Тому, якщо дивитись з точки зору наукової, то я був занурений в політику саме 30-х, 40-х, 50-х років, яка, на жаль, сьогодні має відзеркалення в українсько-польських відносинах. Тобто, коли ми говоримо про історію, то завжди треба пам'ятати, що якщо історія не добре вивчена або не донесена до наших партнерів, вона може стати достатньо складним таким етапом у двосторонніх взаєминах. Тому політика присутня, як з точки зору історії, для історика. З іншого боку, дипломатія змушувала мене так само займатися політикою, але здебільшого зовнішньою політикою, міжнародними відносинами, двосторонніми відносинами України і Польщі. І знову ж таки, потрапив я на дипломатичну роботу саме завдяки своїй роботі науковій, оскільки 90-ті роки були складними роками в українсько-польських відносинах. Ми знову ж таки поверталися до історії, поверталися до стереотипів минулого. І моя кандидатська дисертація була присвячена українській національній освіті в Другій Речі Посполитій, в Західній Україні в 1939 році. Надзвичайно складний період так само українсько-польських відносин. І посольство вже тоді окреслило, як і держава, загальну концепцію того, що потрібно шукати шляхів примирення обох народів. Потрібно було під це, з одного боку, історичне підґрунтя аналітиків, які займалися цією проблемою, а з іншого боку, виведення його на політичний, а саме головне, міжлюдський рівень. Тому що в політиці, як держав, міжлюдські взаємини відіграють неабияку роль. І саме тоді, вже в 1997 році, коли надзвичайно повноважним послом України в Польщі був Корнелій Сердачук, було підписано першу декларацію про примирення і єднання між Україною і Польщею. Пізніше вона була в 2003 році. Я радію з того, що був причетний до роботи в числі багатьох наших українських і польських дипломатів, які в свій час прийняли дуже розумне рішення. Рішення того, щоб відволіктися від минулого, пам'ятаючи про нього, звичайно, але в першу чергу думати про майбутнє. Фактично, тоді здомінувала школа відомого польського громадського діяча Єзо Гідройця, редактора «Паризької культури» довголітнього, який відкрив очі польському політикуму в плані того, як треба сприймати своїх східних сусідів. Якщо подивитися цей період, то це був дуже цікавий період. Я брав в ньому участь. З великою приємністю це згадую, коли польські політики, в першу чергу тоді був президент Польщі Олександр Квасневський, які перейшли на концепцію Гідройця. Вона полягала дуже в простій формулі. Якщо ви хочете добре жити з українцями, то пам'ятайте, що Львів є український. Якщо ви хочете добре жити з білорусами, то пам'ятайте, що Гродно є білоруське. І якщо хочете мати добрі взаємини з литовцями, то пам'ятайте, що Вільнюс є литовський. І ця політика, вона дійсно сформувала величезні підвали, потужні підвали двосторонніх взаємин. Те, що ми маємо сьогодні, це свідчення того, що в свій час ми недопрацювали і не тільки на політичному рівні обидві держави, але й також на міжлюдському рівні. А це також є важливий такий лакмусовий папірець у двосторонніх взаєминах. Тому, знову ж таки, повертаючись до того,
що таке політика в моєму житті, то вона є невід'ємною. Невід'ємною з точки зору і своїх наукових уподобань, і з точки зору саме з моєї дипломатичної роботи, вона завжди була присутньою. Але я завжди розглядаю її з точки зору того, щоб вона єднала. Тобто стара римська фраза про те, що «поділяй, володарюй», якраз не є доброю для, що стосується наших двох народів, України і Польщі, оскільки ми настільки разом є потужні, що багато імперій завжди боялися того, щоб українці і поляки були разом. І це дуже часто ми бачили в своїй історії, досить часто ми зараз бачимо навіть і тепер, коли саме грають на історичному минулому, перекручуючи його, намагаючись забути все те добре, що було в українсько-польських відносинах. До речі, зараз наш колектив під керівництвом професора Когутяка повертається до спадщини Західноукраїнської Народної Республіки і виходить потужне видання енциклопедія «Зунр» в трьох томах, де якраз ці періоди, витоки початку ХХ століття, того, як йшло становлення державності української, як проходило становлення повернення польської державності, воно відзеркалює те, наскільки ми з одного боку були близькі, з іншого боку, що нас ділило. І це є добра платформа для розуміння того, як нам далі жити в майбутньому. Ви професійний історик після закінчення середньої школи номер 13 міста Івано-Франківська. Ви одразу ж вступили на історичний факультет. Чому ви вирішили обрати саме цю таку потужну, але дуже красиву науку, історію? Я історик в другому поколінні, тому що мій батько також закінчив історичний факультет Чернівецького університету імені Федьковича з відзнакою. Дуже хотів, щоб я також закінчив Чернівецький університет, ну, але так розпорядилась доля, що я закінчив свій рідний Івано-Франківський державний педагогічний інститут імені Василя Стефаника, про що не жалію, хоча маємо, кажуть, єдине таке побажання батька я здійснив, коли став членом спеціалізованої ради Чернівецького національного університету. Завжди жартую своїми колегами, що кажу, це моя така причетність до Чернівецького університету. Але, звичайно, що підвали не завжди закладає школа. Я був гуманітарієм, не можна сказати, що я дуже любив точні науки, хоча вчителі, зокрема, світлої пам'яті Євгенія Сергіївна Чупілко, вона вчила нас алгебру і геометрію, весь час переконувала мене в тому, що потрібно знати ці науки, і я намагався під її твердою рукою їх вивчати, хоча більше, звичайно, схильність була до історії. Ось, і в свій час і привела самі Рошніченко Аделіна Сергіївна. У нас навіть був такий курйоз, що ми посперечалися, чи я закінчу четверть на четвірку чи ні. Вона хотіла доказати, що я маю гірші знання. Якось так вдалося мені, що все-таки я закінчив четверть, так як я казав. З іншого боку, це для дитини так само є такою мотивацією, яка буває тобі відкриває зовсім інший напрям в твоєму житті. Ось, і я тоді прийняв для себе рішення, що буду закінчувати історичний факультет, хоча світогляд дитини формувала велика кількість вчителів 13-ї школи, чудовий колектив. До цього часу ще й жива вчителька української мови і літератури Шостак Ірина Іванівна, людина, яка заклала такі підвалини любові і до рідної мови, і до літератури. Тому завжди з вдячністю згадується школа. І я, говорячи своїм колегам і студентам університету, кажу, ви повинні завжди розуміти, що таке школа, що таке університет. Тому що школа дає знання, а університет вже вчить критично мислити. І це вирізняє. І тому багато чого ми саме завдячуємо тому, що дає школа. Ми є свідками сьогодні того, якщо щось не допрацювала школа, то університету вже значно важче повертатися до цього. Велика кількість вчителів тогочасних сформували таких особистостей, особливо в природничих науках. Якщо подивитися навіть на українську науку
природничників, ну, більшість на 90% – це діти, які виросли в селі. Вони були близькі до природи ще раніше. Якщо я народився в місті і в третьому поколінні я міська людина, то я навіть корову побачив перший раз в другому класі. Натомість природничі науки – це не дарма природничі науки, які дозволяють молодій людині пізнати природу зсередини. І всі вони завдячують своїм вчителям, шкільним вчителям, тому що без вчителя, який ретельно знає предмет, який змушує тебе вивчити всі теми, не народжуються ті генії, які ми сьогодні маємо в українських природничих науках. Тому з ким навіть не спілкуюся, завжди в першу чергу згадують своїх вчителів. Тому я завжди з приємністю однозначно згадую шкільних вчителів, але не тільки шкільних вчителів, але й університетських, і педагогічного інституту. Китайці мають таку гарний вислів філософський, конфуціанський. Якщо ти спілкуєшся з трьома людьми, то пам'ятай, що щонайменше один з них є твій вчитель. Тобто вчитися потрібно постійно і не тільки прив'язувати до якоїсь інституції. В житті ти можеш мати так само своїх вчителів, і не завжди вони можуть бути старші від тебе віком. Ігоре Євгеновичу, дипломатія – це одна з дуже важливих і дуже поважних сторінок вашого життя, вашої біографії. Як ви стали дипломатом і хто був вашими вчителями у цій такій серйозній, потужній науці? Знову ж таки, любов до дипломатії мені в свій час привив професор Карпенко. В нього була цікава доля. Олександр Юхімович був і в школі дипломатичний період Мануїльського. Пізніше його направили в наш педагогічний інститут, тому що він потрапив під око тих, які вважали, що він висловлює націоналістичні ідеї. Він, до речі, один із перших тоді порушив питання Західноукраїнської Народної Республіки, дозволивши собі назвати її буржуазною революцією, а це в той час навіть не сприймалося, як могла бути оцінка таких подій на рівні революційних. Ось, і його любов до дипломатії залишалася. Він створив гурток міжнародних відносин. Я з другого курсу був учасником цього гуртка. Чисто випадково купував книжки собі про дипломатичний протокол, про міжнародні відносини. Таким чином починав самоуком це все вивчати. А середина 90-х років – це був період, коли Міністерство закордонних справ почало набирати молодих людей, які знали проблематику тої чи іншої країни. Тому що до того часу Україна, хоча й була членом Організації Об'єднаних Націй, навіть мала своїх міністрів закордонних справ і невеличке Міністерство закордонних справ, в основі своїй вона працювала на багатосторонньому рівні. А це зовсім інша дипломатія, чим двостороння дипломатія. І, відповідно, в першу чергу українська дипломатія на початку 90-х, в період свого становлення, зіткнулася з тим, що вона не мала дипломатів, фахівців, які можуть працювати на двосторонньому рівні. А двосторонній рівень – це зовсім інший, чим рівень міжнародних організацій, тому що, в першу чергу, ти маєш добре знати історію країни, мову, культуру, психологію цих людей, і тоді вони відкриваються тобі. До речі, якщо подивитися на дипломатичні школи інших країн, які можуть собі дозволити, наприклад, японці, поки відправлять на дипломатичну роботу свого працівника, рік-два він працює як науковець в одному з університетів тої країни, куди він пізніше буде плануватися виїжджати. Тобто його зріст і розуміння суспільства є зовсім іншим. Тому що коли ти приїжджаєш дипломатом, який не знає країни, то коло твоїх зустрічей дуже обмежене. Традиційно є стереотипи такі зразу, що дипломат – це вже шпигун, розвідник і все інше. Тому тут виникають проблеми спілкування. Коли ти знаєш країну як особистість, людина, яка є ближче до різноманітних кіл, чи культурних, чи наукових, це зовсім по-іншому дає сприйняття, і сприйняття тебе. Тому якраз 90-ті роки якраз були періодом, коли було набрано дуже багато українських дипломатів, які сьогодні є, з університетів. Відповідно, в 96-му році я і ще мій колега Андрій Дещіц, який сьогодні є, до речі, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Польщі, ми стали другими секретарями, були рекомендації Комітету з питань закордонної політики Верховної Ради. І при міністрі закордонних справ Геннадію Довенко ми були направлені
на роботу в Польщі. Тоді послом був надзвичайно повноважний посол України в Польщі Петро Данилович Сердачук, також людина, яку знають на Прикарпатті, потужний дипломат, дипломат, який вже мав вишкіл ще тоді радянської школи, що було також дуже важливо, але який сформував всю консульську службу. І так розпочиналася моя робота. Я розпочав роботу в посольстві з найнижчої посади, це був прес-секретар. Для мене до цього часу це було дуже важливо, тому що тоді я зіткнувся з пресою. Я зіткнувся з пресою, достатньо потужною пресою Центральної Європи, щоб зрозуміти, що таке преса Республіки Польщі, навіть в той час, не говорячи вже зараз. Щодня прес-секретар мав обов'язок робити огляд преси, щоденний огляд преси, який складав 5 видань. Це було «Речь Посполіта», як зараз пам'ятаю, газета «Виборча», «Трибуна», «Жичі», «Жичі Варшави». На сьогоднішній день і тоді «Речь Посполіта» мала щодня 36 сторінок. Ми не маємо сьогодні, на сьогоднішній день в Україні, газети, яка би щоденно виходила на таких розворотах. Тому це був дуже такий добрий для мене урок і спілкування з пресою, і розуміння преси. І саме основне заглиблення в всю проблематику країни, тому що це була і політика, це була економіка, це культура, клуби діалогів. Україна тоді пізнавала світ, і Україну пізнавав світ. Тому були часті зустрічі, дискусії. Тому цей період 96-99 року, коли я працював перший раз, перша каденція була в мене в Республіці Польщі, був надзвичайно цікавий. Україну вводили в міжнародні салони. Тоді президент Квасневський говорив про те, що він є у Польщі адвокатом України, і він дійсно щиро докладав зусиль для того, щоб Україну визнали як і в Центральній Європі, так і за межами. І це був неоцінений для мене досвід спілкування з одного боку з людьми, які були дуже досвідчені, а з іншого боку з людьми, які формували суспільну думку. Преса Польщі до цього часу залишається потужним таким каталізатором, який формував і формує суспільну думку і впливає на суспільну думку, як, звичайно, як і кожної країни. Питання стосується політики. Я не прихильниця якихось політичних програм чи політичних питань. Чому, на вашу думку, так різко змінилися стосунки Польщі з Україною? Ви знаєте ситуацію зсередини? Причиною цього, знову ж таки, є історія, яка використовується політиками для того, щоб сформувати своє електоральне поле. В кожного в нас в глибині в душі є історичні, якщо це можна казати, гени історичної пам'яті, які, якщо ми не маємо можливості до кінця один одному сказати в вічі те, що ми переживаємо, те, що для нас є вразливе, воно рано чи пізно починає проявлятися. Досить часто ми говоримо про те, що нам потрібно зробити спільний підручник українсько-польської історії. Це є помилка, тому що на будь-якій фазі наших взаємин ми все одно будемо по-своєму бачити свою історію. Для нас зараз важливо, і ми це звертаємо увагу, для того, щоб ми не повторювали помилок минулого, зробити паралельний підручник українсько-польської історії, де українець і поляк може прочитати ту чи іншу подію в розумінні того, як це сприймає поляк, як це сприймає українець. І тоді ми будемо більш обережніші в своїх політичних діях, відчувати вразливість один одного і врешті починати розуміти, що поруч живуть два великі народи, які кожен в своїй історії хотіли відновити або створити свою державу. І не завжди ці інтереси співпадали. Це є та аксіома, яку ми повинні весь час пропагувати у наших двосторонніх взаєминах. Сьогодні ми бачимо, що якраз історичне питання формувалося таким чином, щоб охопити якесь електоральне поле. Треба відзначити і дати належне нашим українським політикам, що ми дуже делікатні в питаннях історії. Дуже делікатні.
І в багатьох випадках це також говорить про зрілість нашої української політичної сцени, де ми, знову ж таки, історичні питання мінімально виносимо в політичні дискусії в період виборів. Це дуже важливий аспект. Тому що найгірше посварити між собою людей. На міжлюдському рівні ми бачимо роками, десятиліттями існує неприязнь, якщо народи між собою сваряться. Політики значно швидше можуть домовитися, тому що вони бачать перспективи, вони бачать стратегію, вони можуть піти на компроміс. На міжлюдському рівні це значно складніше. Тому треба дуже обережно підходити до історичних питань. І те, що ми маємо сьогодні, це якраз приклад цього. Хоча, знову ж таки, останні події, які відбуваються в українсько-польських відносинах, і те, що Конституційний трибунал Республіки Польщі фактично заветував закони Інституту національної пам'яті, які стосуються українського питання, як перед тим і єврейського питання, засвідчує про те, що є достатня кількість і в Польщі, і в Україні політиків і державних діячів, які розумінням ставляться до того, що треба пам'ятати про минуле, а це дуже важливо. Кожен народ має мати свою історичну пам'ять, але маючи історичну пам'ять, завжди потрібно робити висновки. Історія вчить нас того, одні говорять, що нічого не вчить, але історія не вчить тих, які не заглиблюються. Натомість тих політиків, державних мужів, які знають добру історію, історія повинна вчити не повторювати помилки минулого, не вставати на історичні граблі постійно, а дивитися в майбутнє. І з цієї точки зору нам потрібно формувати такі політичні еліти. Вони сформовані, вони формуються. Звичайно, що хочеться, щоб вони ці процеси проходили значно швидше. Але я переконаний в тому, що ми на добрій дорозі. У вашій дипломатичній долі було чимало цікавих зустрічей, особливих зустрічей. Що вам найбільше запам'яталось і яка з особистостей справила на вас найбільше враження, власне, в дипломатичній стезі? Мені поталанило спілкуватися або бути присутнім на дуже цікавих зустрічах, тому що, будучи керівником в свій час і політичної секції посольства, я брав участь разом з послом у багатьох зустрічах формальних і неформальних. У дипломатії є багато різних форм, які дозволяють спілкуватися від офіційних за столом переговорів до неофіційних в резиденціях посла. І тоді ти бачиш дійсно тих, які приймають рішення. Людей, які приймають рішення, від рішень яких залежить доля народів. І цікаво спостерігати за такими особистостями, тому що дійсно це історичні постаті. Серед десятки людей, з якими ми зустрічалися в свій час, мені от спадає на думку зустрічі з міністром закордонних справ Республіки Польщі в той час Адамом Ротфельдом. І це така постать непересічна для українсько-польських відносин, тому що він в період Другої світової війни, будучи маленькою дитиною, був врятований монахами греко-католицькими монастиря Уніва, який в той час архімандритом був Клементій Шептицький, не брат митрополита Шептицького. І він, наскільки запам'ятав це, звичайно, це величезне пережиття для дитини, на очах якої були вбиті його батьки, і на очах яких його вбивали його і ровесників. Це дійсно пережиття єврейської дитини. Але він запам'ятав, як його врятували, і багато інших єврейських дітей, саме в Унівському монастирі. Ми знаємо тоді, що митрополит Шептицький дав пряму вказівку духовенству греко-католицькому максимально долучитися до того, щоб рятувати єврейських дітей, єврейське населення. І він з надзвичайною теплотою згадував, декілька разів був в Унівському монастирі, був фундатором дуже цікавих ініціатив, ідей. Але оця трагедія зробила його такою людиною, наскільки глибокою в плані не тільки як політика, але й філософа, і він дійсно іншими очима дивився на світ. До речі, одна з таких цікавих формул його про те, що немає людей випадкових в тому чи іншому місці. Тобто він завжди говорив, що формула бути в потрібному місці в потрібний час в багатьох
в розумінні, це що ти випадково там з'явився і маєш щастя, що ти там з'явився. Він завжди говорив, що для того, щоб з'явитися в тому місці, в тому часі, треба мати відповідний рівень і інтелекту, моралі, культури, взаємин, сприйняття, які підводять тебе до цього місця. Тому я завжди розповідав про те, що це далеко не випадковість. Це дійсно так, тому що у взаєминах з людьми людина збагачується в спілкуванні, вона формує себе. І дійсно треба цінити тих людей, які спостерігають за іншими, для того, щоб знову ж таки стати кращими, а не гіршими. Сьогодні під час нашої зустрічі ми не можемо обминути увагою університет, який ви сьогодні очолюєте, маєте честь бути ректором Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І впродовж кількох років я дуже уважно слідкую за тими нововведеннями, які ви зробили в університеті, і мені здається, що ви чимало зробили на стезі ректора. Це подія в моєму житті, коли я був обраний колективом на посаду ректора. Це був 2012 рік, і на сьогоднішній день я вважаю, що це дійсно особлива подія, тому що бути ректором університету, а тим більше такого університету, як Прикарпатський національний університет, це не тільки велика честь, але величезна відповідальність, оскільки сьогодні в університеті тільки понад 1000 викладачів, 1000 працівників, знову ж таки, близько 15,5 тисяч студентів, це найбільший навчальний заклад Прикарпаття, але й за своєю потугою я так само надзвичайний. І те, що сьогодні зроблено університетом, це знову ж таки не тільки завдяки періоду моєї каденції. Треба весь час пам'ятати про попередників, і без їхньої участі, без попередніх ректорів, ще починаючи від професора Устенка, який ще сьогодні живе. Знову ж таки, і професор Кучерух, і професор Васюта, і професор Кононенко, це один з найбільш таких періодів саме становлення університету, і професор Остафійчук. Всі вони зробили потужну підвалну, де сьогодні Прикарпатський університет зробив стрибок. Тобто завдяки їм університет зробив стрибок. Тому що якщо б не було тої платформи, яка була сформована, нам би не вдалося це зробити. З іншого боку, це команда. Яка роль лідера і ректора? Це, в першу чергу, побачити особистості, які будуть реалізовувати завдання. З іншого боку, мотивувати. І наш університет є надзвичайно еластичний в цьому плані, тому що те, що було зроблено за останні 7 років, з одного боку, це і причина того, що нас підганяє час. Я дуже добре і весь час говорю своїм колегам фразу про те, що колись відбувалося протягом 10 років, зараз відбувається протягом 10 місяців. І це змушує нас по-іншому працювати. Змушує бути більш мобільнішим, змушує ректора бути не на місці, а постійно бути в пошуках партнерів, в пошуках проєктів, в пошуках нових ідей. Вони зароджуються тоді, коли ти бачиш кращих. І що притаманно нашому університету, ми завжди шукаємо сильніших від себе партнерів. Ми не радіємо з того, що ми є найкращі, і таким чином нам вже не потрібно нічого робити. Ми завжди намагаємося знаходити партнерів, які сильніші від нас, які можуть нам дати нове дихання. І якщо подивитися навіть на український освітній простір, то протягом останніх років ми підписали наукові угоди з такими університетами, як Київський національний університет, Львівський національний університет, Сумський державний університет. Це три університети, які просто потужні, але вони захотіли підписати наукові угоди з Прикарпатським національним університетом. Значить, ті наукові школи, які сьогодні існують в Прикарпатському національному університеті, є цікаві для них. Не говорячи про те, що, знову ж таки, стратегічним партнером Прикарпатського університету є Варшавський університет. Це найкращий університет Центральної Європи, беззаперечно, який хоче працювати з Прикарпатським університетом. Тому, дійсно, за цей час нам вдалося розширити дуже важливо широкі зв'язки, як і в Україні,
так і за межами України. А це, знову ж таки, підтверджує той великий потенціал університету, який сьогодні існує. Впродовж останніх років чимало грантів ви виграли і створили проекти не просто цікаві для університету, а для цілого Прикарпаття. У 2012 році, я випадково вчора проглядав свій виступ, у 2012 році на конференції, коли мене обирали, і побачив, знову ж таки, одну з тез – це те, що ми повинні максимально зосередитися на грантовій роботі. Тому що загальна ситуація фінансова є складною для університетів України і складною з точки зору того, що велика кількість нашої молоді думає, що все-таки краще навчатися за кордоном, а не в Україні. І це є помилково. І наш університет саме якраз почав переконувати наших молодих людей в тому, що можна отримати добру освіту в Україні, але в той же час і навчатися за кордоном. То ми відпрацювали як найкращу ідею Шевченка – чужого навчайся, свого не цурайся. Протягом цих років ми зробили грантові програми з провідними університетами Республіки Польщі, які дозволили нам реалізовувати і реалізуємо сьогодні 12 магістрських програм для наших студентів, які є безкоштовними. Тобто, закінчуючи Прикарпатський національний університет, ти маєш з одного боку можливість отримати диплом університету, а з іншого боку отримати диплом провідного університету Республіки Польщі. І ти маєш два диплома магістерські. З іншого боку, нам потрібно було підтримати науковців. Тому що заробітна плата, і сьогодні заробітна плата науковця і викладача не є достатньо високою для того, щоб він міг спокійно себе почувати і займатися виключно тільки наукою. Тому ми використали цей потенціал саме наукової співпраці з іншими університетами. Приємно сьогодні говорити про те, що університет має статус грант-холдера вперше за всю історію програми Erasmus+. Це одна із найпрестижніших програм для університетів Європейського Союзу і України. По потенціалу К2 – це розвиток потенціалу, тобто це гранти, які дають можливість покращити свою матеріальну базу. Ми отримали статус грант-холдера. Тобто, переводячи на зрозумілу мову, Європейський Союз вперше за всю історію доручив Українському університету мати кошти і розпоряджатися цими коштами не тільки для українських університетів, а й для європейських університетів. Це велика довіра. Перед цим були декілька інших грантів, які засвідчили, що Прикарпатський університет має дуже сильну грантову історію. Одна з цікавинок міжнародної співпраці є обсерваторія, Міжнародний науковий центр ПІПІЛАН. Кілька слів про це. Це великий проєкт, який мав початки ще з початку 90-х років. Величезна зневіра є в тому, чи можна відновити обсерваторію. І протягом всіх цих років ми мали багато скептиків, які завжди дивилися скептично, говорячи про те, що це така фата-моргана, яку не потрібно відновлювати. Ми розширили цей проєкт значно ширше, ніж науковий проєкт. І сьогодні партнерами цього проєкту є Україна, Івано-Франківської області, Державна служба з надзвичайних ситуацій, підтримку, яку ми отримали безпосередньо від полковника Володимира Чернецького. І рятункових відділів Польщі і Варшавського університету. І ми пішли зовсім іншим шляхом. Ми створили спочатку там рятувальний загін. З 2017 року, з 16 вересня, постійно в обсерваторії перебуває рятувальний загін в кількості від 2 до 3 чоловік, який несе постійну вахту. І ми пам'ятаємо, декілька днів тому навіть була ситуація, яка виникла з смертю 2 туристів, а це могло бути значно більше. Тому що без такої рятувальної допомоги, яку надають в цьому об'єкті, не вдалося би дійсно зробити те, що ми сьогодні маємо, і рятуємо життя людей. Натомість, що стосується наукової частини, то це значно серйозніший проєкт, чим ми думаємо, тому що ми готуємо великий науковий центр. І вже сьогодні він має назву Міжнародний науковий центр обсерваторія,
який, переконаний, буде перлиною не тільки української науки, я ж не говорю Прикарпатського національного університету, але й Карпатського регіону і значно ширше, тому що там будуть зосереджені найкращі сили наукові і обладнання, які будуть вивчати клімат, біорізноманіття Карпатського національного парку і, звичайно, будуть телескопи. Тобто ми не відмовляємося від ідеї того, що на Піпівані, в Міжнародному науковому центрі, буде астрономічна обсерваторія. На сьогоднішній день ми маємо домовленість з Варшавською астрономічною обсерваторією, в тісних контактах з Українським астрономічним товариством, під керівництвом академіка Яцкова, його колеги завжди присутні. Тому протягом 2-3 років ми будемо мати дійсно надпотужний об'єкт. Ну і приємно сказати, що ми отримали грант Європейського Союзу в рамках програми «Україна, Польща, Білорусь» у розмірі 1,053,000 євро, які протягом 2 років будуть спрямовані на відновлення цього об'єкту, і відповідно він буде функціонувати як трансформер. Влітку і весною він буде працювати як науковий об'єкт, взимку він буде як гірська школа українсько-польського рятівництва. І ще один ваш спільний польсько-ізраїльський проєкт «Економічний світ грошей», розрахований на дітей, на школярів. Надзвичайно цікава річ, я так проглянула. І мені здається, що дуже потрібно в сьогоднішньому суспільстві. Дітям це цікаво. Та й не тільки дітям, дорослим теж. Ми завжди пам'ятаємо місію університету. Це не тільки освіта і наука, а це вплив на регіон, вплив на суспільство, на формування свідомості. І для нас немає вікових груп, тому що університет якраз реалізовує концепцію ту, яка сьогодні реалізовується в світі. Тобто освіта впродовж життя. Ми можемо навчати в університеті обдарованої дитини і дітей шкільного віку. Можемо навчати так само і різні вікові категорії, які бажають навчатися в університеті впродовж всього свого життя. «Світ грошей» – це унікальний проєкт, тому що він дійсно зроблений з польськими колегами. І це видавництво є в цій редакції книги в Польщі, також в Ізраїлі. Він відкриває в коміксах розуміння дітям того, що таке гроші. Як їх потрібно заробляти, як їх потрібно витрачати, що таке меценатство, що таке податки. Тобто дитина вже зараз може сформувати своє бачення того, навіть як стати багатим, але знову ж таки не стати багатим заради того, щоб бути багатим, а заради того, щоб робити добро. І чим ми більше будемо наших дітей саме навчати в такому контексті заробляти гроші, ми будемо мати достатньо гармонійне суспільство. І на завершення нашої сьогоднішньої розмови, нашої зустрічі, Ігоре Євгеновичу, яку рису ви найбільше цінуєте в людях? Що ви вважаєте найвищою шляхетністю людини? Я думаю, що я не буду новим в цьому. Звичайно, що це порядність. З іншого боку, треба бути толерантним. А ще найважливіше – це безкорисливим. Ми повертаємося до тої ідеї, яка завжди була в нас – волонтерство. В Радянському Союзі це називали ентузіазмом, але це був ентузіазм під деякій мірі і під примусом. Але от мати волонтерський дух, коли ти хочеш працювати і витрачати свій час і навіть кошти для суспільства, це є найвища оцінка особистості, яка дійсно є тоді тим стержнем, навколо якого формується то суспільство, яке ми хочемо побудувати. Ми це все мали, ми це забули, ми втратили, це було знищене, і нам потрібно повернутися до цього коріння, яке завжди було притаманне українцям. Спасибі. Спасибі, Ігорю Євгеновичу. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в Світлиці Надії був доктор політичних наук, професор, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда. На все вам добре.